Так, до нашої студії сьогодні завітав Віталій Назаров, будівельник. Доброго ранку. Здравствуйте. Вітаю в нашій ранковій студії. Отже, сьогодні ви нам будете допомагати розбиратися в цьому питанні, тому що пам'ятаємо, що було минулого тижня, так, в понеділок це просто жах через буревій. Більшість будівель в Миколаєві залишились без даху, хтось шукав свою покрівлю десь на сусідніх вулицях. Можливо, прокоментуйте, чому саме так сталося? Ну, смотрите, касаемо этих всех вопросов, потому что у нас в стране, в Украине, получается, много старых крыш, то есть, которые, допустим, стропильная система, люди не смотрят на нее, она уже старая, уже как бы со временем упадшая. Люди накрывают на нее металл, основу, и не смотрят на это. И, допустим, если у нас будут происходить вот такие ветра, буревии, как вы говорите, то есть это будут крыши находиться у соседей или дальше. Як часто варто змінювати, можливо, покрівлю? Смотрите, її не треба настільки часто міняти. Діло в тому, що повинні приходити мастера, спеціалізовані люди, які розуміють і можуть об'яснити доступно заказчику. Смотрите, якщо стропільна система, допустим, в порядку, вона обрабатується спеціальними хіміями. Якщо вона не в порядку, вона замінюється. Тобто криша – це як шапка на голові, фасади – це лицо. Тобто, ну, треба смотрети. Ну от зараз, якщо весною, ну все ж деякі почнуть змінювати покрівлю, тому що її просто немає. Але взагалі, чи актуально от в цю пору змінювати її? Чи можливо її актуально міняти, в принципі, круглий год? Залежить тільки від того, що, ну, смотрять на погоди. Мішають дожди, не більше все. Дощ, сніг, все остальное как бы не помеха. Все одно краще вибирати так весну-літо, так? Да, весна, літо, ну, там, допустим, середина осені, зимой. Ну і тепер давайте розбиратися, тому що покрівель багато є. Да, очень много. Я вчора трошки вирішила розібратися також в цьому питанні, зайшла на сайт, і там просто вони сортуються і на якусь штучні, і на м'які, і на листові. М'які, штучні, металочерепіці, профнастіли, допустим, керамочерепіця, допустим. Вже практикується в Україні як керамостекло. Що я вам хочу сказати? В принципі, що актуально, і, ну, треба смотреть по бюджету. Бюджету заказчика. Ну, вообще, конечно, на первом месте идет крыша, это керамочерепица. Она, во-первых, по технологии очень чистый как продукт. То есть, и она многовековая, если ее правильно монтировать, это многовековая. Но сейчас, как более практикуется, это металлочерепицы. Мягкие кровли, это что идет в ходу. Просто по нашему бюджету в стране, ну, мало кто может позволить себе вот эти керамочерепицы. Но они самые надежные, им их не побьет ни град, их не сдует, ни ветер. На металлочерепицах и профнастилах, если, допустим, как вот у нас были там, не помню, 5-6 лет назад были грады, то он побил широкой балки и оставил вмятины. То есть все зависит еще от толщины металла. Ну, так от. Яка вона має бути? От як нам перевірити оцю металочерепицю, щоб вона була якісна? На качественно? Ну, це вже має, ви не перевірите, це має перевіряти мастер. Получається, є толщина, є форми. Тобто, це йде зараз на второму місці, яке практикується по Україні. Це металочерепиця, профнастил і м'яка кровля. Ну, я думаю, також вибір покрівлі залежить від того, якого типу дах, так? Ні, ну, в принципі, від того, яке строєння вже зроблено, стропільна система, якщо вона в порядку, від цього не залежить. На цю ж стропільну систему можна, в принципі, любой материал, который захочет заказчик, можно любой материал положить на эту стропильную систему. Но под эту вот керамочерепицу лучше делать всегда стропильную систему заново, потому что она тяжелая сама по себе, поэтому она многовековая. А скільки взагалі займає процес? По роботі чи в смислі? Ну, саме робота, зміна оцієї покрівлі всього. Ну, все залежить. Наскільки розраховувати? Допустим, ну, там, якщо приїжджають, допустим, ну, люди серйозні, все по роботі. Ну, допустим, як вам, наприклад, сказати? Ну, все зависит от сложности крыши. Так четко я вам не скажу. Но они долго не делаются, допустим, от недели до двух. Это, ну, любой сложности делается крыша. Так, зрозуміли. А ми маємо невеличкий сюжет. Все ж заговорили про види дахів, які вони є. То давайте зараз переглянемо. Наші журналісти зробили такий невеличкий огляд, і зараз ми можемо це подивитися.
Односхили дах є однією з найдешевших і простих в плані монтажу скатних конструкцій. Вона являє собою пласку покрівлю, яка спирається на дві різних за висотою стіни, в результаті чого утворюється нахил в ту чи іншу сторону. Використовується такий тип даху, як правило, при зведенні різних господарських будівель. Проте нерідко такі конструкції можна побачити в якості перекриття і на невеликих дачних будиночках. Двосхилий дах. Даний тип покрівлі набув широкого поширення. Подібний вид даху – це два скати, з'єднані між собою коником. Скати можуть бути розташовані як симетрично один щодо одного, так і мати різний кут нахилу – поверхні або довжину. По торцях такі конструкції обмежуються частиною стін будівлі, які називаються фронтонами, і підлягають подальшій обробці. Вельмовий дах. Відрізняється від двосхилого тим, що замість фронтонів його конструкція передбачає наявність ще двох скатів трикутної форми. Таким чином, даний тип покрівлі включає в себе два ската трапецієподібної форми, які розташовуються по всій довжині будівлі, і два ската трикутної форми, які замінять собою фронтон. Зведення такого даху – ще більш складний процес, ніж його двоскатного аналога. Дахи комбіновані. Відносяться до розряду найскладніших і поєднують собі кілька типів дахів, які можуть бути покриті різним матеріалом – бітумом, черепицею або іншими її аналогами. Так, я думаю, ви розібралися, які види бувають, і от трохи ми вже говорили про те, як нам вибрати матеріал, і вже встигли навіть обговорити, як же ж нам перевірити майстра. Але ви ж це не чули, тому зараз також, звісно, питання. Як нам перевірити майстра, що він виконає роботу якісно, і, можливо, як саме відбувається алгоритм зміни покрівлі? Починається воно все з демонтажа. Тобто люди розібрали, і там вже все. Як перевірити майстра? Мастеру задают вопросы, то есть что заказчик, и мастер должен ответить на все вопросы, либо сам предлагать по работе. Но если люди сомневаются в чем-то, допустим, показывают работу, вот, к примеру, у нас, допустим, люди там, а вы делали крышу? Мы говорим, да, вот в любом районе города. Мы сели с ними в машину, проехали до заказчиков. Заказчики вышли и действительно подтвердили, да, что это люди. Есть как бы фотографии, допустим, которые являются люди, которые находятся на этих крышах. Но если уже сильно углубляться, то есть независимый эксперт, который, допустим, не будет ни за вас и ни за меня. Он придет и проверит качество работы. То есть он стоит денег за его, за вывод. Он приходит и озвучивают вам качество работы ребят. Тобто перевіряють? Конечно, да, он проверил и сказал вам так и так, так и так, допустим. Если работа нормальна, она нормальна, а если нет, значит нет. От за вашу практику, можливо, найскладніший випадок заміни покрівлі, чи був такий? Да, это был, получается, в Одессе такое было, но это было очень давно. Было, это возле моря сорвало крышу, потому что там сильные ураганы были. А так, в принципе, а в чому складність була? Можливо, у когось, не дай Боже, але повториться така ж сама ситуація, щоб знати, що робити. Я ж ще раз повторяю, розумієте, складності в криші, там потрібно працювати мозгами, особо ніякої. Но на нас багато людей, які не звертають увагу на стропільну систему. У мене от буквально случай був. Позвонив кум, виходить, говорить, у сусіда сорвало, там достатньо хороший дом. Сделана с металлочерепицы крыша, зашита подзорами. То есть потока ветра уже такого не должно быть. Ее, она продержалась, новая крыша, 2 года. Ее сорвало полностью. Почему? Вопрос. Значит, либо люди что-то неправильно делали, опять это надо выезжать и смотреть. Либо стропильная система, которую, допустим, ты когда кроешь крышу, если ты что-то видишь, ты прежде всего должен вводить в курс заказчика. То есть, что так, не так. То есть, если ты вводишь, потом он говорит тебе, я не трогаю, меняй на эту стропильную систему. То есть, как строители уже не несут ответственность за это. Это надо все оговаривать с заказчиками. Сейчас много у кого нету денег, то есть кроют на эту стропильную систему. Потом, не дай бог, такой ветер, не дай бог, что-то еще, и оно срывает. Она же уже просела, уже годами уже балки прогнили, то есть она не везде качественная уже. Прошли года, 40, 50, 60 лет крыши стоят. Ну, взагалі, 40-50, так, років може триматися, якщо все правильно. Та, якщо все нормально, вона може стояти 100-200 років, криша. Це 50 років, це ні о чому.
Так, зрозуміло. Смотря, опять же, какой материал, кто выберет, и опять же, какие мастера будут делать. Если все сделать правильно по технологии, полностью все по технологии, крыша может стоять, то есть железно 100 лет. Я вам дякую за ці поради. Віталій Назаров, будівельник, сьогодні був у нас в гостях.